Черкаському національному відбулося відкриття новорічної ялинки. Цьогоріч темою свята стала казка «12 місяців». Кожен на неї представляв один із місяців року. Хотів робити це. Вони хотіли робити настрій, хотіли робити чудо якесь. Я думаю, що ми подарували і дітям, і студентам, і адміністрації університету новорічний настрій, казку та щось дивовижне. Студенти привітали усіх з прийдешніми святами. Вересень. Студентська рада університету. Вітаємо! Розвивайтеся, вдосконалюйте себе та ніколи не забудьте, що досягнутому. Хай напрацювання 2017 року будуть успішно реалізовані в 2018. Також з вітальним словом виступили ректор і голова студради. Хотів би побажати, щоб ви всі в першу чергу вірили в себе, надіялися на краще, любили один одного і сміливо рухались вперед до нових звершень, до нових перемог, до нових здобутків. Усі присутні водили хоровод навколо ялинки та насолоджувалися святковою атмосферою. Казковий настрій та затишок створювало вогнище посеред площі університету. 12 місяців пригощали дітей та дорослих солодощами. Надзвичайно цікавий захід. Ми стали свідками чудового перформансу. І взагалі варто наголосити на тому, що подібні заходи є вагомим чинником при створенні якогось спільного духу, при створенні спільних меж для об'єднання народу у рамках нашої держави, у рамках нашої культурної спадщини. Над сюжетом працювали Анна Сережинкова, Владислава Громенко та Ірина Вик.